Привіт, ми зараз будемо грати в Sky Garden. Вирощувати якісь там горшки. Так, загрузка йде. Так, плей. Так. Сто. Привет, сусед. Якісь реклами вже починають. Так, ми готовимо для тебе все. М'ясо. Добре, добре, все. Вау. Ясно. Вау. Так. Вау, wow, це як якась ферма. Так. Прийнять. Wow. Ранки рози. Сади. О, другий левел круто. Все, один. Другий рівень. Щось не включається. Так. Посадити. Посадили це шутки. Якісь подарки тут. Так, прям за 95 з цим біб. Безплатно. Вау. Щось покажу. Оп, зірвала той бібі, получилася злочинка якась. Пусто. Так, пусто. Так, що тепер нам далі робити? Що, вже знову росли? Збираємо. І садимо знову. То що це скоро не вростуть, то взагалі сплатно. Сплатно. Так, ми позбирали і знову треба збирати. Пес. Третій левел, круто. Ще щось відкрилося? Третій, ми на третій перейшли. Так, садимо. Тридцять раз. Ще більше. І безплатно знову. Безплатно. Безплатно. Єсть, все. Збираю. Блін, ну так скоро йде, що так дивно. Посадили знову безплатно. Так. Там мішок. Та він задер на свій хвіст. Щось там утворить. Четвертий. Достигну. Четвертий. Ну все, добре. Блін, на А. Ну блін, я думав, що тут якісь рівні. Подарок. Так.
еще. Так, мы... Ебать, уже тут шесть роботов. Что-то тут надо покрасить-то. Так. Вот тут надо шесть штук. Вау. Здесь 120. Купим за 120 монет. Жаль, за 100. 35. Так. Вот эту библию, где эти бобов даром. Пытаемся аж сюда. О, круто. Так, почта. Нет, все. Круто. Получить. Принять. Есть на себе диаманте уже. Получить. Принять. Сейчас же тут. Сбежку и кайся. Все. Принять все. Капец. Это хмарынка. И вот все. Все. Все мы тут приняли. Есть такая деревня тут. Вау, они же тут на этих киви в роще. Тут вот такая круто. Так, здесь вот получилось мы. И так сейчас получаем там опыт и сердечко и бабки. Сюда, сюда собираемся. Пидрать идем на другого хмаренка, там позадим. Так, тут поки що треба посадити ці квіти і там щось. Посадили і тут. Вау! Борщики. И тут можно тоже рады. Потом вот яблоко круто. Тут уже подарки. Эти мать. Все поробили і улучшить. Улучшить. Все. Це що таке улучшить? Улучшить. Вже у нас назбирався амбар. Так. Це така ферма. Ну що? Пошта. Нічого. Oh. 49. А ну подивимося, скільки там, які там є усі. 10 минут. 15 минут. Вау, 3 минути. 45 минут лимон. Капець. 1 година і 30 минут. Капець.
часа, я офигею. Капец, камень все друга. И сюда требуется жёлтого уровня с четвертой. Так. Позбираем, покажу тут все. Робот, все. Пойдем с того бар. Будем покращувати. Что все бесплатно? Все. Фух, все. Все забрали, что вы тут хочете. Це за 5 діамантів. Це знову і це. А, ясно. Що тут за мішочок? А, тут зараз зробилося. Просто. Ще одне, що зробилося. Тут третє місце. Ну, він. За 2 діаманта купимо. Улучшить. Що за фігня якась? Так. На перші цифри все таки на. Що ти хочеш? Що там треба збирати до того бару? Це. Ясно. Так. Тут щось знало. Кубка. А, так. Зараз будемо зробити. На першому, на другому і на третьому. Це посадили. Це. Так, це ще 2 рази. Травився з цього уровня. Капець. Так, ці пінцюлюки, я так і не поняв, що з ними робити. Бить, а ну просто за скільки? 200 сердець? Так, купили і... Так, купили і все. Блін, заржалися ми. Безплатно і тут безплатно. І все. Чук, і все. Єсть, п'ятий левел. Круто.